А на Сумщині після початку рашистських бомбардувань в березні повністю зруйновано Охтирську ТЕЦ, що обігрівала понад 20 тисяч квартир. Наразі міська влада обіцяє відновити опалення до початку морозів. Початок опалювального сезону – це не означає, що все місто одномоментно буде опалюватись. Можна вже сказати, що в Охтирці опалювальний сезон розпочався. Теоретично. Теоретично чому? Бо лікарня вже розпочали. Там ми зробили індивідуальну котельню, яка буде опалювати лікарню, можливо, на період війни і там в міжопалювальні сезони. В лікарні вже тиждень у нас як теплі. А оскільки це комунальний заклад, то потрібно підписувати розпорядження про початок опалювального сезону. А про той опалювальний сезон, який від нас чекають всі мешканці нашого міста, знову ж таки, вже, мабуть, місяць тому я сказав, що він у нас затримається майже на місяць. От ми плануємо десь до 10 числа листопада розпочати опалювальний сезон.